Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, також додав, що із приходом Дональда Трампа угода між Сполученими Штатами Америки та Україною, вона може бути розірвана. Я нагадаю, що мова йде про безпекову угоду. І про це Джейк Салліван сказав на саміті за українською формулою миру. Він відзначив, що я не можу змінити цей факт, цей непорушний факт, і я не намагатимуся ввести когось в оману і говорити, нібито те, що написано, воно викарбуване в камені, зазначив радник з нацбезпеки. За словами Саллівана, в історії Сполучених Штатів були приклади, коли зі зміною адміністрації ухвалені рішення нова влада не відміняла. Також Джейк Салліван наголосив, що зазвичай його країна виконує взяті на себе зобов'язання. Ну і що хочеться сказати, власне, двостороння безпекова угода, те, про що заявив Джейк Салліван, це угода, яка була підписана між Володимиром Зеленським та Джо Байденом, і зробили це в рамках саміту Великої Сімки, котрий відбувся з 13 по 15 червня. І відповідно до угоди Сполучені Штати, вони підтримують захист України, свого суверенітету та територіальної цілісності і відновлюють тиск Росії на Східному фронті. Ось що, власне, говориться в тому тексті, який розмістили у Білому домі. Для забезпечення безпеки України обидві сторони визнають, що Україні потрібні значні збройні сили, потужний потенціал та постійні інвестиції в оборонну промислову базу, що відповідають стандартам Організації Північно-Атлантичного альянсу. І також зазначається, що, власне, Сполучені Штати, вони, згідно цієї угоди, мають намір давати Україні довгострокову матеріальну підтримку, навчальну, консультаційну, розвідувальну, оборонно-промислову, охоронну, інституційну та інші вигляди підтримки, ті, які нам необхідні будуть. Ну і також все необхідне для того, аби Україна була здатна захищати свій суверенітет, свою незалежність, демократію, ну і, звісно, що стримувати майбутню агресію. Це те, про що, власне, домовилися, я нагадаю, Володимир Зеленський та Джо Байден. При цьому те, от про що сказав Джейк Салліван. Угода підписана 13 червня, вона на 10 років, і, як я вже сказала, основні пункти – це координація оборонно-промислової бази України та майбутніх потреб нашої країни в озброєнні. Зазначається, що нинішня угода, вона має наблизити Київ до майбутнього вступу до Альянсу, проте видання «Політіко» пише про те, що наміри про співпрацю між Україною та Сполученими Штатами, вони можуть бути все ж таки зірваними. Важливо, що пакт не зобов'язує американські війська вступати в Україну і захищати її від російського вторгнення. Натомість угода формалізує нинішню підтримку Києва з боку Вашингтона щонайменше ще на 10 років. Але є один важливий нюанс. Угода укладена лише між нинішніми адміністраціями США та України і не буде ратифікована Конгресом. Якщо колишній президент Дональд Трамп повернеться до овального кабінету в січні, він може розірвати угоду, порушивши зобов'язання Вашингтона. Ну і хочеться також зазначити, що це не єдина угода, яку підписав Володимир Зеленський в рамках саміту Великої Сімки. Також із Японією була підписана двостороння угода про співробітництво між урядами України та Японії. І насправді для Японії ось нинішня підписана угода, вона є безпрецедентною, тому що, я зацитую, от що пише прес-служба президента України. Цього року Японія надасть нашій країні 4,5 мільярди доларів США і продовжить допомагати протягом всього 10-річного терміну дії угоди. Загалом сума допомоги, яку надала Японія з березня 2022 року, вона становитиме 12 мільярдів доларів. Це дійсно надзвичайно важлива підтримка для України. Якщо раніше ми говорили про те, що наша країна підписує безпекові угоди із країнами Альянсу, і нібито Україна може створити навколо себе ось такий аналог Північно-Атлантичного альянсу, то зараз бачимо, що розповсюджується ця угода і на інші країни світу. Ну, проте, повертаючись до двосторонньої угоди зі Сполученими Штатами, стало відомо, що Дональд Трамп, він розкритикував підтримку для України, зокрема ті кошти, які Сполучені Штати Америки надають нашій країні
Ба більше, кандидат в президента Сполучених Штатів запевнив, що зможе зупинити додаткову допомогу для України після того, власне, як пройдуть вибори і ще до того. Про це він заявив під час передвиборчого заходу, який пройшов у Детройті. Зеленський, можливо, найкращий агент з продажів серед усіх політиків, які будь-коли жили. Щоразу, як він приїздить у нашу країну, він їде звідси з 60 мільярдами доларів. Щойно, 4 дні тому, він поїхав з 60 мільярдами. Він приїжджає додому і оголошує, що йому треба ще 60 мільярдів. І це ніколи не припиняється. Ніколи не припиняється. Я розв'яжу питання з цим ще до того, як зайду у Білий дім як президент. Ще будучи обраним президентом, я розв'яжу питання з цим. Ну і тут хочеться трішки поточнити. Останній раз, коли Володимир Зеленський приїздив до Сполучених Штатів Америки, це грудень минулого року, і тоді під час приїзду нашого президента, попри всі зусилля, США так і не ухвалили пакет підтримки на 61 мільярд доларів. Ну а сталося це в квітні цього року в Конгресі, зокрема і завдяки підтримці республіканців. І ось ці кошти, які нині ми вже маємо від Сполучених Штатів, вони потрібні Україні для захисту наших територій, для того, аби вигнати ворога з окупованих вже територій, а ще для того, аби захистити життя українців. Саме тому, напевно, наш президент і докладає всіх тих можливих зусиль, аби отримати необхідну допомогу. Більше того, Україна стоїть на захисті всієї Європи, і Дональд Трамп, як кандидат в президенти Сполучених Штатів, чудово це усвідомлює. Зокрема, ті загрози, які несе Путін і для країн Альянсу, членами якого є і Сполучені Штати Америки.